Вбивство сталося у жовтні минулого року в селі Князівка, це Березнівський район. Жінці було 30 років, її співмешканцю – 23. Того дня вони на підпитку повернулися додому з відпочинку на річці. Але чоловік вирішив продовжити свято. Попросив у своєї коханої грошей на пиво. Та відмовила. Він розлютився, схопив палицю і став бити жінку у різні частини тіла. Коли та впала і не рухалася, підняв, поклав на ліжко, а палицю викинув в піч. Зателефонував у швидку допомогу. Медики приїхали на виклик і констатували лише смерть селянки. Вона наступила від внутрішніх крововиливів та численних забоїв внутрішніх органів. Медики зрозуміли, що людина померла не своєю смертю, зателефонували правоохоронцям. Спершу підозрюваний сказав, що бив жінку лише руками і ногами. Потім правоохоронці з'ясували, що він наносив удари ще палицею. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Чоловікові оголошено про підозру. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. У загиблої жінки залишилося четверо малолітніх дітей. Щоправда, вона позбавлена батьківських прав. Їх виховує бабуся. Сімейні чвари у цій оселі виникали часто. Протягом двох спільнопрожитих років співмешканці ніде не працювали, зловживали алкоголем, а підігріті спиртним пускали в хід кулаки. Під час слідства з'ясували, що чоловік наніс своїй співмешканці щонайменше 30 ударів. Він повністю визнав свою вину. Тепер же понесе покарання за вбивство. Рівненський міський суд позбавив його волі на 8 років. Правда, у силу вирок не вступив, бо ще не минув 30-денний термін його оскарження.